Володимир – підприємець, і він категорично проти запровадження касових апаратів. І хоч у його магазині він встановлений вже давно, бо ФОП не підпадає під другу-четверту категорії, Володимир активно бореться проти нововведень, навіть брав участь у мітингах. Каже, касові апарати просто вб'ють малий бізнес. Он работает на рынке, торгует курточками, там, шапочками. Он поехал на 7 километр, купил этот товар оптом. Приехал, пошел на рынок, знает ассортимент, знает там людей, кто, кому это надо, и начинает это все реализовывать. Платит себе налог единый, 600 гривен, і все, його більше не хвилюють. Тепер же у нього йде первична документація. Йдеться про те, що відтепер ФОПи другої, четвертої груп мають вести книгу обліку. Для цього потрібна первинна документація на товар. Так високопосадовці планують боротися із контрабандою або нелегально виготовленим товаром. Когда реализация на рынке и кассового аппарата нет, можно продавать любую водку фальсифицированную, любой контрабандный товар, или товар, не соответствующий качеству, просроченный. Естественно, это для них был клондайк. Это, в принципе, должно дать хорошую поддержку и такую в реализации продукции тех честных, порядочных предпринимателей, которые производят на территории Украины, которые официально платят заработную плату, налоги на заработную плату и, в принципе, выполняют бюджеты всех уровней в соответствии с законодательством Украины. Контролювати звітність мають саме касові апарати. До речі, за будь-які послуги тепер можна просити чек. Таким чином і податкова зможе бачити реальну картину оподаткування конкретного підприємця. І якщо його доходи перевищать дозволений ліміт, сплачуватиме більше податків. Саме це і не подобається більшості підприємців, кажуть фахівці, адже тепер доведеться працювати чесно. До того ж, і касові апарати вводили поступово. Вже в 2021 році групи 2, 3 та 4 мали використовувати РРО або ПРРО у випадку, якщо вони виходили за ліміт там, близько 1 мільйона гривень доходів. Проте було важко і податковим, і контролюючим органам проконтролювати, скільки, чи вийшли вони за ліміти чи ні. І це дозволяло так ухилятися від того, щоб встановлювати собі РРО або ПРРО. От підприємцям у сільській місцевості дали більше часу. За рішенням місцевого ОТГ, касові апарати ФОПи поки що можуть не встановлювати. А от у місті податкова поки що не штрафує підприємців за відсутність реєстраторів розрахункових операцій. Втім, вже є перші попередження – з березня каратимуть копійчиною. Олександра Ченкова, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.